Мене мама тут народила, я тут народжувала, мій син тут народився. І пів мікрорайону – це дітки, яких приймала я. Наталя Пономаренко в 9-му пологовому будинку працює акушеркою вже 22 роки. Каже, робота саме у цьому медзакладі була її давньою мрією. Відтепер занепокоєна, адже через реорганізацію пологового може її позбутися. Незрозуміло, як це буде відбуватися, реорганізація і перевод персоналу до 3-го пологового. 200 чоловік, які працюють в 9-му пологовому, вони просто не мають змоги всі працевлаштуватися. Шевченківський мікрорайон дуже далеко від Бабурки. Ми всі, в принципі, працюємо тут, ми тут живемо, ми тут працюємо. Не підтримує реорганізацію 9-го пологового будинку і одна з пацієнток. Ірина Кулібаба каже, отримувати медичні послуги за місцем мешкання зручніше. Вирішила народжувати в цьому роддомі, тому що близько живу, і дівчата, які зі мною лежать, і я в тому числі узнали, що є така можливість, що закриють наш пологовий. Ми дуже розстроїлися. Не хотілося, наприклад, коли ти вже народжуєш, їхати десь в інший кінець міста. Покращення якості надання медичних послуг. Так аргументує реорганізацію пологового будинку виконуючи обов'язки міського голови Запоріжжя Анатолій Куртєв. Кількість людей, які звертаються за медичною допомогою до цього пологового будинку, за останні роки зменшилася. Лише за перше півріччя поточного року в 9-му пологовому будинку їх було вдвічі менше, ніж у 3-му пологовому будинку, і в півтори рази менше, ніж у 4-му пологовому будинку. У 3-му було народжено 551 дитину, у 4-му 479, а у 9-му всього 282 дитини. У нас яке змагання? Ми повинні бути на якомусь там друг один перед одним, в мене більше, в тебе більше, ще яке. У нас допомога надається, цілодобово і надається кваліфікована допомога. Значно менше народилося в всіх закладах, не тільки в 9-му пологовому будинку, враховуючи нашу складну зараз політичну ситуацію. Причиною для реорганізації медзакладу в міськраді називають і недостатню матеріально-технічну базу 9-го пологового. Чим менше пацієнтів звертається до медичного закладу і чим менше послуг він надає, тим меншу щомісячну суму цей заклад отримує від Національної служби здоров'я України. Для порівняння, у пологовому будинку номер 9 ця сума складає 2 мільйони 800 тисяч. А у пологових будинках 4 та 3. Відповідно, 4 мільйони 400 тисяч та 6 мільйонів відповідно. В результаті тих коштів Національної служби здоров'я, які отримують 9-й пологовий будинок, не вистачає навіть на виплату заробітних плат у повному обсязі. Зрозуміло, що мова про покращення матеріально-технічної бази цього закладу, а разом з тим і медичних послуг в таких обставинах не йдеться взагалі. Пацієнтки, які не мають змоги отримувати увесь спектр якісних та сучасних медичних послуг, зокрема, послуги з мамографії та гістероскопії. Це неправда, гістероскопія в нас проводиться. Мамограф, згідно вимог Національної служби здоров'я, не є обов'язковим в нашому пологовому, в лікарнях такого профілю. Він не є обов'язковим. Заробітну плату працівники медзакладу отримують у повному обсязі, говорить виконувачка обов'язків головного лікаря 9-го пологового будинку Олена Пейчева. Мають і достатнє технічне оснащення, яке дозволяє обслуговувати не лише жителів Хортицького району міста. Серед пацієнтів – жительки Запорізького району області, а також частини Дніпропетровської. Третій пологовий будинок отримає на себе колектив, і на третій пологовий будинок лягають всі фінансові навантаження по ліквідації даного закладу. І третій пологовий будинок, керівництво третього пологового будинку, потрібно буде утримувати майже 150 людей персоналу. Звичайно, керівництво третього пологового будинку зробити не зможе. Натомість четвертий пологовий будинок, який розташований на правому березі, і, звичайно, він буде найбільш придатним для наших жінок, будуть отримувати пацієнтів. Тобто фінансову вигоду отримує четвертий пологовий будинок, фінансове навантаження отримує третій пологовий будинок.
Остаточне рішення щодо реорганізації 9-го пологового будинку шляхом юридичного приєднання його до 3-го пологового мають ухвалити депутати Запорізької міськради на сесії. Чергове засідання мало відбутися 31 серпня, втім його відмінили. Дату наступного поки не оприлюднили. Юлія Сенак, Геннадій Корчененко, Владислав Кещук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.